Загальний світлий ліричний характер цієї меси визначається вже в першій частині «Господи помилуй». Музика хору нагадує колискову. І найхарактерніші риси стилю Шуберта зосереджені в п'ятій частині «Благослове». Сопрано, потім тенор і бас співають щиру плавну мелодію, а в оркестрі розгортаються варіації на неї. Фінал «Агнець Божий» – типово шубертівська лірична мініатюра. Діалог солістів сопрано, бас і хору, що обмінюються елегійними, повними смутку і заспокоєння фразами. Сьогодні ми маємо щасливу нагоду бути на прем'єрі цього знаменитого твору, що найповніше передає стан душі кожної віруючої людини, котра вірить у Божу милість, славить Бога, прагне миру, добра і Божого благословення. Франц Шуберт. Меса соль мажор. В шістьох частинах. Господи помилуй, слава Вишні Богу, символ віри, свят, благословен, агнець Божий. Виконує архієрейський хор «Оранта» та академічний камерний оркестр «Кантабіле». Диригує народний артист України Довій Рівець.